Кораген. Без жука і без проблем. Під Москвою палав об'єкт ФСБ. Повідомляють про це РОЗМІ, підозрюють підпал. Електропідстанція військової частини ФСБ та заводу з виробництва військового обладнання спалахнула в Підмосков'ї. Пожежа на електропідстанцію у підмосковній Балашисі сталася напередодні ввечері 14 травня. Про це офіційно, до речі, повідомили і голова Балашихи та місцева адміністрація. Там заявили, що причиною пожежі буцімто стало коротке замикання. Але в нас пам'ять і розуміння не короткі. Ми усвідомлюємо, що ось такі короткі замикання, внештатні схождення боєприпасів, учення в бухтах Севастополя – це все лише прикриття справжніх причин. Тут, зокрема, очевидно, що партизани працюють дуже гарно, кажуть в моєму ефірі російські опозиційні політики часто. То от, імовірно, що це коротке замикання могло бути результатом довгого чийогось планування. Ну, це, звісно, так, наша конспірологія, а може і правда. Голова міста про причини промовчав. Бачите, тому, може, не так це і конспірологічно і звучить моя теорія, яка реалізувалась на практиці. В ЗМІ пишуть, що причиною міг стати підпал, от і треба ж. На одній із трансформаторних підстанцій у мікрорайоні Павліно сьогодні сталося загоряння. Всі служби оперативно відреагували на позаштатну ситуацію. Зараз пожежу загасили. Подачу електрики до будинків відновлено, написав голова Балашихи Сергій Юров. Як з'ясувало незалежне видання «Астра», пожежа сталася на підстанції місцевого заводу «Прогрес». Там відбувся регрес. На території заводу, цього ж заводу, знаходиться військова частина 35533 Федеральної служби безпеки Російської Федерації. За даними сайту Агентура.ру, ця військова частина входить до складу науково-технічної служби ФСБ РФ. Як повідомляється, центр займається розробкою та виробництвом і тестуванням електронних носіїв різних програм для військового комплексу країни-агресорки та цивільних підприємств. Як писали медіа, в 2012 році співробітниками ФБР було припинено нелегальні закупівлі мікроелектроніки в Штатах, кінцевим покупцем якої і був науково-дослідний інститут, який перебуває у відомстві ФСБ. Електроніка, що купується, нібито повинна була бути передана військовій частині 35533. За даними видання, раніше в СРСР це був Центральний науково-дослідний інститут спеціальної техніки у складі оперативно-технічного управління КДБ при СРСР. З метою конспірації називався заводом «Прогрес», а біля Залізничного – Балашиха. Наказом КДБ від 17 серпня 1955 року, відповідно до постанови СРСР номер 863 від 4 травня 1955 року, Центральне науково-технічне бюро оперативної техніки було перетворено на Центральний науково-дослідний інститут спеціальної техніки. Ну ось так.